Рада безпеки ООН ухвалила резолюцію щодо Афганістану. Вона закликає угрупування «Талібан» виконати обіцянки і дати змогу іноземним громадянам та афганцям покинути країну. За резолюцію проголосувало 13 постійних членів, проти – жодного. Росія та Китай утрималися. Критично важливо, щоб міжнародна спільнота разом і рішуче вимагала від Талібану виконувати його обіцянки. Одна з них, яку Талібан давав публічно і під час особистих зустрічей, це те, що всі, хто захоче покинути Афганістан, зможуть це зробити. Сьогоднішня резолюція показує, наскільки серйозно Рада безпеки ставиться до цієї обіцянки. Документ також закликає відкрити гуманітарний доступ до країни і забезпечити дотримання прав жінок та меншин. Водночас США оголосили, що вже вивели своїх армійців з Афганістану. Це сталося майже за 20 років після вторгнення до країни американських військ у відповідь на теракти 11 вересня 2001 року. З 14 серпня з Кабула до США на літаках вивезли понад 122 тисячі людей. Екстрена евакуація повітрям завершилася 31 серпня. У кінцевий термін узгоджений з талібами. Упродовж півмісяця США і західні союзники намагалися вивезти своїх громадян, а також якомога більше афганців. Серед них перекладачі, працівники посольств, правозахисники, журналісти та інші, кому можуть загрожувати репресії. У самому Афганістані гуманітарна ситуація і далі погіршується. За даними ООН, понад 3 мільйони 400 тисяч афганців мусили тікати з дому. З них лише в липні 120 тисяч. ООН уже закликала виділити понад $1 300 мільйонів на гуманітарну допомогу.